Кримська війна 19 століття і сучасна російсько-українська війна мають чимало спільних рис. Обидва конфлікти починалися з політичного тиску Москви на сусідню державу, а згодом переросли у відкриту агресію. За словами історика Андрія Іванця, подібності простежуються не лише у способах ведення війни, а й у зовнішньополітичних амбіціях Росії. Насправді таких аналогій і подібностей з війною Росії проти України сьогодні, з війною Росії проти спочатку Османської імперії, а потім союзників, дуже багато. Просто на диво їх чимало. Звісно, що історія ніколи не повторюється. Вона не повторюється в цілому, але от вона, як так кажуть, римується. Да? Вона на новому історичному етапі, на новому витку спіралі історичної, вона є дуже подібною. І ось ми можемо побачити у сучасній війні, у Кримській війні спосіб дії Російської імперії, які просто в загальних рисах дуже подібні. До речі, сучасну російську війну офіційно ми називаємо вже з минулого року як війна за незалежність України, і це правильно, але в певному сенсі її також можна назвати Кримською війною. Війна розпочалася, як ми всі чудово пам'ятаємо, в 2014 році в Криму, але навіть якщо вона не завершиться в Криму, то без вирішення питання Криму вона завершитися не може. От в цьому сенсі сучасна російсько-українська війна є також кримською. Історик звертає увагу, що перед початком Кримської війни Російська імперія також висувала ультиматуми та намагалася диктувати свої умови сусідній державі. Подібний сценарій світ побачив і напередодні російського вторгнення в Україну. Водночас обидві війни показали, що проти російської агресії формується міжнародна коаліція, хоча масштаби підтримки різняться. Є подібності певні в тому, що сформувалися коаліції проти агресії Росії. От в середині 19 століття Туреччину підтримали безпосередньо і неочікувано, до речі, для російської дипломатії, це теж дуже, і взагалі державної машини, дуже схоже, що Росія в своїх імперських амбіціях, вона втрачає раціональний підхід, оці її міфологеми, в які вона запускає, вона починає сама вірити. І вона не вірила, що можуть одночасно Лондон і Париж підтримати Порту, а вийшло так, що і Французька імперія, і Британська імперія, а трошки пізніше Сардинське королівство, вони безпосередньо підтримали Османську імперію. І виникла от така коаліція. Ми маємо коаліцію таку дещо іншого формату, був формат Рамштайн. Вони, ці коаліції, подібні в певних моментах, але мають, звісно, і суттєві різниці. Ми не маємо таких союзників, які б вступили разом з нами у війну із державою-агресором. Однією з причин поразки Російської імперії у Кримській війні стала технологічна перевага союзників. Саме новітні на той час винаходи дозволили їм компенсувати інші переваги противника. На думку історика, подібна ситуація спостерігається і сьогодні, коли Україна робить ставку на сучасні технології. От чому Росія програла війну всередині 19 століття? Одна з головних причин – те, що Росія відставала економічно, відставала в технологіях, тобто союзники завдяки використанню таких на той момент новітніх технологій, як пароходи, як нарізне озброєння, телеграф, і так далі. Залізниця, до речі, під час війни була побудована перша залізниця в Україні британцями для того, щоб доставляти з Балаклави під Севастополь необхідну амуніцію, озброєння і так далі, необхідні товари різні. От була технологічна перевага тоді. І от сьогодні
ми бачимо, що Україна вирівняла ситуацію попри більший ВПК, більшу армію російську, більший демографічний ресурс. Історія Кримської війни має ще один важливий урок. Мирні угоди самі по собі не гарантують безпеки, якщо держава-агресор не відмовляється від своїх імперських амбіцій. Саме тому, переконаний історик, після завершення нинішньої війни Україна повинна спиратися не лише на міжнародні гарантії, а й на власну силу. Це от такий другий дзвіночок історичний, який показує, що ми на наступному етапі, коли справа дійде до миру і до післявоєнного гарантування безпеки, мусимо бути свідомими, що системи колективної безпеки, міжнародні гарантії нашої територіальної цілісності, вони нам необхідні, але все-таки ключовим у гарантуванні реальної безпеки військової для України є розбудова власних збройних сил, ефективної державної системи і громадянського суспільства. Бо громадянське суспільство от в нашій війні себе показало теж як дуже важлива сила, яка не один раз зривала плани держави-агресора.